Nice to meet you. Nice to see you. How are you? Very well. Oh, well. Very nice to see you. Thank you very much. Nice to meet you. Thank you. Mr. President. Nice to meet you. How are you? Nice to meet you. Thank you so much. You're welcome. Hello. Nice to meet you. Дякую за зустріч. Хочу подякувати Іспанії за підтримку України, нашого суверенітету, територіальної цілісності і, головне, підтримку нашого суспільства. По-перше, тих громадян України, які тимчасово були вимушені виїхати за кордон нашої держави. Дякую Іспанії за те, що тепло приймає і допомагає нашому суспільству. Хочу подякувати прем'єр-міністру Санчесу, дякую уряду за підтримку України, нашої держави. Гуманітарна підтримка, швидкі медична підтримка. Я знаю, що сьогодні передаються 30 сучасних швидких. Ми вам дуже вдячні. Окрема подяка за рішення щодо передачі Україні 4 систем ХОК протиповітряної оборони. Для нас сьогодні дійсно це питання номер один. Зробити протиповітряну оборону потужну в Україні, такий повітряний щит. І ми вдячні вам за те, що 4 системи до нас приїдуть. Хочу також подякувати за підтримку України на політичному рівні. Я знаю, що ви вклали особисто багато зусиль щодо отримання Україною статусу кандидатства в члени Європейського Союзу. Але хотів попросити вас не розслаблятися, тому що ми ще не члени Європейського Союзу. І у вас попереду ще дуже багато безсонних ночей. Я тим не менш жартую, а якщо серйозно, ми вам вдячні за цю роботу. Тим більше, що в наступному році Іспанія головує в Європейському Союзі. Ми дуже сильно розраховуємо на вас. Ми дуже розраховуємо на наших партнерів з Чехії в цьому році, що приймуться наші зобов'язання, 7 зобов'язань перед Європейським Союзом, які нам потрібно зробити, що це прийметься до кінця року. А в наступному році, коли буде головування вже Іспанії, ми такими швидкими кроками вже будемо йти і наближатись до членства в Європейський Союз. Гуманітарна підтримка, швидкі, медична підтримка. Знаю, що сьогодні передаються 30 сучасних. Хочу подякувати Іспанії за підтримку України, нашого сьогодні, які тимчасово були вимушені виїхати за кордон нашої держави. Дякую Іспанії, 4 систем ХОК, протиповітряна. Для нас сьогодні дійсно це питання номер один щодо отримання Україною статусу кандидатства в члени Європейського Союзу. Ти безсонних ночей. Я тим не менш жартую, а якщо серйозно, ми вам вдячні за цю роботу. Ми дуже розраховуємо на наших партнерів з Чехії в цьому році, що приймуться наші звання вже Іспанії. Ми такими швидкими кроками вже будемо йти наближатись до членства Європейського Союзу.